кінця туристичного сезону, яке відбудеться 19-21 квітня. Основні заходи будуть відбуватися на Красній площі міста Чернігова. Ці основні родзинки, які будуть супроводжуватись при відкритті туристичного сезону. Я скажу таким чином, що у найбільш повній формі, яскраво показати туристичний потенціал нашого чарівного міста. Позвонить, остановився. Як він тут їздить, кошмар. Як він там курвами кладе чудро. Для того, щоб туристи побачили, що у нашому місті є що подивитися, яскраво показати туристичний потенціал нашого чарівного міста. Для того, щоб туристи побачили, що у нашому місті є що подивитися, і є за чим приїхати. Ми будемо займатися облаштуванням велопарковок з туристичною навігацією. Це ми зробимо до 19 квітня. Не виключено, що ми зробимо ще невеликий велопробіг за здоровий спосіб життя. Люди, які приїжджають в Чернігів, для тих людей, які мандрують велосипедом Чернігом, зручно зробити, скажімо так, велопаркування. Повинні гостей бути зручно, скажімо так, проїхати на велосипеді. Броня крепка, і танки наші бистрі, і наші люди мужества полны. Строю стоят советские танкисты, своей великой родины сны. Разруха, Филипп Филиппович. Разруха.